Дитяча патріотична гра «Котигрошко» традиційно пройшла в парку Шевченка. Цьогоріч учасниками стали 17 команд, по 10 дітей в кожній. 14-річний Максим грає вже другий рік поспіль. Каже, гра «Котигрошко» наповнює його позитивними емоціями та дозволяє отримати нові знання про рідну країну. Перший рік в мене були дуже змішані відчуття. І я тоді отримав великий драйв та адреналін. Очікую те, що буде ще краще, ніж у тому році. Через карантин формат гри змінився. Команди поділили на дві групи по 5 чоловік з умовними назвами «Мозок» і «Ноги». Учасники першої отримували завдання та направляли своїх друзів. Члени іншої відшукували потрібну локацію, виконували завдання та відправляли фотозвіти. Загалом у парку було 17 локацій. Для Владислави цьогорічна гра – дебют. Дівчинка зізнається, одразу пристала на пропозицію друзів пограти у квест. Очікує нових знань та вражень. Я взагалі не представляю, що буде. Я в повній неизвестности, но я очень рада, что меня взяли все-таки, я участвую. Ожидаю, что все будет очень круто и классно. На кожній з 17 локацій тематичні завдання, наповнені українським духом. Учасники гри брали участь у традиційних українських забавках, розгадували головоломки та відповідали на запитання до Дня Незалежності України. А ще робили кольорову фарбу з овочів та виготовляли українські обереги. Я сподіваюся, що за пару років вона переросте в такий хороший етнофестиваль, бо шляхом ігор ми знайомимо дітей з українськими традиціями, з українською культурою і вчимо командній грі, адже команд гра – це одна з запорук перемоги. Організатори гри «Котигрошко» зізнаються, ідею створити патріотичний квест їм підказали маленькі дніпряни. Самі діти диктують все, що треба зробити. Вони постійно хотіли чогось такого спортивного орієнтування разом з патріотичним вихованням. І все це об'єднує саме дитяча гра «Котигрошко». Після підрахунку отриманих балів на команди чекало нагородження. Переможці квесту отримали перехідний традиційний кубок «Котигрошко». А 30 учасників, які першими виконали усі завдання, нагородили книгами сучасних українських авторів. Вікторія Вахрушина, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».